Розкажіть, чи сподобалась вам гра з Інгульцем і як ви оцінюєте гру гірника спорту? Ні, сьогодні я побачив, хлопці були молодці, атаки були, в защиті нормально, воротар сьогодні молодець, багато команду виручив. Оті, що дали два пенальті, вони були не по справедливості. Коротше, всю ігру і спортив суддя. Виходячи із досвіду і здібностей команди «Інгулець», чи не занадто легкою для них є перша ліга? Ну, «Інгулець» сильна команда, вони, вважай, ігри багато грали в чемпіонаті України, теж у них були ці неурядиці. Ну, по суті сказати, хороша команда, цілеустремлена. І багато в них футболістів із вищої ліги, ну ті, що грали в елітних клубах. Команда «Гірник Спорт» добре почала чемпіонат. Як ви вважаєте, чому не вдалося його продовжити на такій мажорній ноті? Сказати, що це на такій мажорній ноті, тому що я думав, що буде дуже тяжела група, і я скільки разів сказав, що в цих клубах, що це Лівий берег, потім Інгулець, потім Маріуполь, там і грають професіонали. Ну, ті, що люди, що вже багато пройшли багато чемпіонатів. І поіграли вже в елітних клубах, вони вже, вважай, набралися опиту. А нас, хлопці молоді, їм дуже тяжело поки що приспособитися до цього чемпіонату. Чи справедливим є результат сьогоднішнього матчу, чи по грі? Ігру і спортив суддя. Я думаю, що сьогодні була, по-любому, повинна бути нічия, тому що Гарняк сьогодні грав цілеустремленно, і м'яч держали хорошо, і воротар же, я повторяюся, сьогодні теж спасав, умніця, молодець сьогодні воротар наш, і наша команда молодця. Чи зможе команда у наступному матчі досягти перемоги? Приїжджає Лівий берег. Теж сильна команда, ну, у них теж, я бачу, що дуже ніяких цілей немає, вони зараз йдуть на другому місці. Це футбол, м'яч круглий, може одній команді повести, може другій команді повести. Ну, сьогодні результат не по ігрі, сьогодні всю ігру і спортив суддя. Які у вас очікування від наступного матчу і взагалі від продовження чемпіонату? Ну, я скільки разів повторявся, я хочу, щоб наша команда була дружньою, процвітала, щоб вони були як одне єдине, щоб не боялися м'яча, щоб були цілеустремленими. Побажайте своїй команді всього найкращого, перемогу наступного матчу і чого хотіли. Желаю щастя їм, здоров'я, щоб вони були сильними, і ми всі болельщики з ними.